Допомоги потребує і родина із Бердянська. У її будинку сталася пожежа, внаслідок якої люди залишилися без даху над головою, одягу та інших необхідних речей. 22 січня на вулиці Зарічній у Бердянську спалахнув приватний будинок. За даними рятувальників, полум'я розповсюдилася на 10 квадратних метрів. Горіли речі та меблі. На той час вдома були двоє дітей та 90-річна бабуся. Її онук, 10-річний Максим, розповідає, почув дим із сусідньої кімнати. Просто був дим. Я ще не бачив пожежі і виліз із вікна, тому що задихався. А потім полум'я пішло з кімнати мого брата. Не було страшно, але коли будинок згорів, було сумно. Найменшого мешканця, 4-річного Кирила, та бабусі допоміг врятувати сусід. Вона була здесь, да. Вона була тут, її сусід виводив. Хлопчина молодий. Як він це побачив, не знаю. Дітлахів діставав, Кирюху. Он це вікно відкривав, і він його ж з вікна витягав. О 8 годині вийшли з дому на роботу, а об 11 я прибігла сюди чверть на 12. Все вдома вже просто. Я навіть зайти не могла, тому що тут все горіло. Загалом у будинку, окрім бабусі та двох хлопчиків, жили ще один старший син, дві сестри та дядько. За півтори години рятувальники ліквідували пожежу. Ніхто не постраждав, втім жити у будинку наразі неможливо, адже майже вся техніка та речі зіпсовані вогнем та водою. Що могло спричинити пожежу, ще не встановлено. Є версія, що через стрибок напруги відбулося коротке замикання. Збитки складають понад 200 тисяч гривень. Все майно поглинуло полум'я. Втратили все – речі, меблі, техніку, залишились без усього. Потребуємо допомоги будь-якої – фізичної, одяг, взуття дитяче, і нас, дорослим, необхідна допомога. Наразі всі мешканці будинку живуть у знайомих до середини лютого. Куди йти далі та де шукати гроші на відновлення своєї домівки, не знають. Не вкладається. З нинішніми зарплатами і цінами лише на продукти вистачає – харчування, одяг. А як відкладати на ремонт, на відновлення? Якщо ви бажаєте будь-чим допомогти родині з Бердянська, звертайтесь до Наталії Хватової за номером, вказаним на екрані.